Wonderleaf Wonder Micro. Це комплексний підхід усунення дефіциту та профілактики нестачі мікроелементів. Склад: 4% азот загальний, 4% магній, 10% сірка, 0,5% бор, 0,5% хелат міді, 0,5% хелат цинку, 0,6% хелат заліза, 0,9% хелат марганцю. Добриво також містить 5,2% амінокислоти, 5% органічні кислоти. Густина 1,28 кілограмів на літр. Передпосівна обробка насіння з Wonderleaf Wonder Micro у нормі 1,5 літра на тонну посівного матеріалу є дуже ефективним і економічним способом в сільському господарстві. Обробка посівного матеріалу в нульовій макростадії підвищує енергію проростання, польову схожість, стійкість до хвороб та несприятливих погодних умов. Під час наступних макростадій росту та розвитку культур у період позакореневих підживлень використання Wonderleaf Wonder Micro збільшує інтенсивність ростових процесів, усуває симптоми дефіциту, що з'являються на нових тканинах рослин в міру розвитку рослин, підвищує кількісні та якісні показники продуктивності рослин, підвищує стійкість рослин до дії біотичних та абіотичних факторів навколишнього середовища. Завдяки високому вмісту амінокислот та фітогормонів, добриво ефективно стимулює обмінні процеси в рослинному організмі. Поверхнево активні речовини, що містяться в високоякісній формулі Wonderleaf Wonder Micro, сприяють кращому розподілу та засвоєнню мікроелементів. Більш детальну технологічну схему щодо норм та фаз росту і розвитку культур ви можете побачити у наведенні у схемі. Для того, щоб замовити Wonderleaf Wonder Micro, звертайтесь до свого менеджера Макош. Став лайк та підписуйся на наш канал, аби завжди бути в курсі агроновинок. Макош – інвестиційне живлення рослин.